Добрий вечір. В ефірі «Підсумки дня» у викладі кореспондентів Суспільного. В студії Оксана Стремнова. Коротко про головні теми випуску. Пік коронавірусу ще попереду. Сьогодні на засіданні Кабміну вирішили продовжити карантин в Україні до 11 травня. Херсонська школа номер 30 посіла 10-те місце на міжнародному дистанційному конкурсі «Олімпіс-2020». А зараз про це та інше більш детальніше. Карантин в Україні продовжили до 11 травня. Так вирішив Кабмін. Як розповів прем'єр Денис Шмигаль, зробили це, бо пік коронавірусу ще попереду, між 3 і 8 травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з ковід, мали менше, ніж на 50%. За словами прем'єра, для того, щоб припинити карантин 11 травня, кількість нових випадків щодня має бути не більше 329. Це 5% від сьогоднішньої загальної офіційної кількості інфікованих. Завтра, коли вона збільшиться, для завершення карантину мають виявляти вже не 329 інфікованих щодня, а менше, тобто 5% будуть вираховуватися від нової загальної кількості. Також на засіданні уряду дозволили користуватися громадським транспортом донорам крові, а також допустили до роботи працівників, які в умовах карантину не можуть пройти обов'язковий медогляд. А за словами міністра охорони здоров'я, Кабмін дозволив користуватися грошима з фонду протидії коронавірусу. 65 мільярдів гривень підуть, зокрема, на виплати медикам, безробітним та пенсіонерам. Нагадаю, 11 березня на засіданні Кабміну було оголошено проведення в країні карантину через загрозу епідемії коронавірусу. Зокрема, урядовці запропонували обмежити масові заходи за участі 200 і більше осіб, а також заборонили експортувати протиепідемічні препарати. Голова МЗС України Дмитро Кулеба закликав українців утриматися від подорожей за кордон. Кабінет міністрів України 25 березня 2020 року запровадив режим надзвичайної ситуації по всій території країни та продовжив карантин до 24 квітня. Сьогодні Кабінет міністрів схвалив проєкт постанови про продовження дії карантину до 11 травня включно. На Херсонщині на 14.30 лабораторно підтверджено 72 випадки захворювання на COVID-19. З них один летальний, 10 людей одужало. Про це сьогодні повідомив на брифінгу заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан. Два нових випадки за добу зареєстровано у місті Херсоні. Це жителі Корабельного району. Впродовж останньої доби було виявлено два нових випадки у місті Херсоні. Це жінка 66 років і літній чоловік 75 років. Хворі вже знаходилися у стаціонарах медичних закладів Херсонщини з діагнозом пневмонія. І було додатково обстежено методом ПЛР, завдяки чому і вдалося виявити коронавірус. Зараз стан пацієнтів важкий. Їх було госпіталізовано до Херсонської обласної інфекційної лікарні. Вони отримують кисень, підключення до ШВЛ станом на зараз не потребують. Наразі встановлюється коло контактних осіб та медичних працівників, які обслуговували. Щодня в області проводять понад 200 тестувань на COVID-19. Прийнято рішення стосовно додаткового обстеження людей, хворих на ГРВІ, які відносяться до груп ризику, повідомив Вадим Чабан. Заступниця директору департаменту охорони здоров'я Ліна Бондарєва розповіла, кого саме будуть додатково обстежувати. Ми будемо відпрацьовувати людей, які мають густореспіраторне вірусне захворювання середнього ступеня важкості та важке. Зазвичай такі хворі – це більше хворі стаціонарні. На сьогоднішній день окремо ми статистику за цими хворими не ведемо. Але розпочавши забір матеріалу такої категорії, ми зможемо приблизно мати уяву, скільки людей у нас на ГРВІ середнього ступеня важкості хворіють або з важким перебігом. Безумовно, якщо вдома будуть хворі, які мають середнього ступеня важкості перебіг,
або буде їхній стан погіршуватись, ми таких будемо хворих обстежувати на ПЛДР, ну і відповідним чином тоді приймати рішення за підсумками результату лабораторного дослідження. Станом на 9.30 сьогодні, 22 квітня, в Україні 6592 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 174 людини померло, 424 пацієнтів одужали. За добу виявили 467 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Індивідуальний захист для персоналу, наявність дезінфікуючих засобів та дотримання дистанції. Сьогодні представники Херсонпродспоживслужби перевіряли, чи виконують правила карантину у магазинах Чорнобаївки. Подробиці далі. Щоденно працівники Херсонпродспоживслужб разом з поліцією проводять комісійні обстеження і перевіряють магазини і аптеки на дотримання правил карантину. До магазину, згідно з правилами, входить два представника комісії. Ви забезпечені засобами індивідуального захисту? Так. А що у вас є? Покажіть, будь ласка. Який у вас запас? Ви у нас є зараз? І ще якась? Перчатки? Продавчиня Оксана говорить, що вона і її напарниця дотримуються правил. Стежать, щоб без маски всередину ніхто не входив, і нагадують людям про дистанцію. Забезпечені перчатками, очки, як ви бачите, да? Маски, халат для прибирання, чепчики у нас є, все у нас для цього є. Хлорні раствори, все нам повидавали. Головна спеціалістка Херсонпродспоживслужби Ірина Мазай говорить, що при обстеженні магазинів звертають увагу на індивідуальний захист, дезінфікуючі засоби і упаковку продуктів. В цьому магазині, продовжує жінка, все у нормі. Порушень карантинних заходів не виявлено. Це вже інший магазин. Власниця його Наталя розказує, як вони стежать за дотриманням правил. Ну, наприклад, зайшли 10 чоловік до вас. 10 нас не ви не пускали. Мені це ми хотіли вас запитати. Ні, ви не мені пускали, ні в якому случаї, тільки в маски. Просимо одягати рукавиці, просимо, після того, як вони у нас купилися, дезінфіцюватися. А скільки у вас метраж магазин? 60. Так, уже пускаєте 5 чоловік. От ви зараз стоїте, чуть-чуть неправильно, правильно? Ви зобов'язані теж дотримуватися. Порозумінням до карантинних обмежень ставиться місцева жителька Ірина Юрченко. Всі магазини, скільки я не їздила, всі магазини придержуються правил, норми, всі меточки, всі люди. Понятно, ну, все можна поняти. Стараємося і себе захистити, і людей в магазині, продавців всіх. У цьому магазині до власника чимало претензій, говорить начальник Білозерського районного управління Херсонпродспоживслужби Олександр Черноус. Начебто, продовжує чоловік, все є. Захисний одяг, антисептик, але вони не використовуються. Де у вас спецодяг? Спецодяг? Ну, от ви зараз знаходитесь... Ну, є тут. Ну, ви повинні, коли до вас заходять відвідувачі, ви повинні вдягати спецодяг, будь-які спецодяги. Ви його щось зняли, тому що немає відвідувачів? Ну так, так. Сьогодні, оскільки це перше зауваження, говорить Олександр Черноус, ніяких протоколів писати не будуть, лише роз'яснювальна бесіда. Власник магазину Олександр Чумаченко із зауваженнями погоджується. Будемо робити, звісно. Купимо це для дезінфекції. Сьогодні ми здійснили моніторингове обстеження закладів торгівлі на території Чорнобаївки Білозерського району. Грубих порушень протиепідемічних заходів не виявлено. Суб'єктам господарювання надані рекомендації в ході обстеження. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина. Вісім ящиків квітів сьогодні подарували медикам Каховського району. Це 5 видів тюльпанів та 40 видів нарцисів. Хто організував акцію та як вона проходила, знають наші кореспонденти. Маленька Голландія на Херсонщині, як говорить її засновник, так називають містину у Каховському районі, де навесні рясно квітнуть поля тюльпанів. Віталій Шакало розказав, що зараз сюди не возять туристів на екскурсії, але ці квіти все одно радують. Їх тепер дарують медикам. За словами власника господарства, така пропозиція надійшла від його підписників у Фейсбуці.
Цього року ми очікували на велику кількість відвідувачів, в 3, а то й в 4 рази більше, ніж минулого року. Провели декілька великих рекламних кампаній, підготували близько 30 фотозон, було потрачено велика кількість коштів. І коли ми зрозуміли, що карантин уже не відмінять, ми дещо урізали бюджет на догляді за квітами. Коли ми почали думати, що нам корисно зробити з цих квітів, ідей було небагато. Одного вечора в одній із наших соціальних мереж наша підписниця підказала нам таку чудову думку, що можна дарувати ці квіти медикам. Розвозити квіти по лікарнях допомагають волонтери. Володимир Федченко – один із них. Медики у нас зараз на передовій боротьби з коронавірусом. І Віталій надав пропозицію вручати їм квіти десь там раз на тиждень, дарувати, так скажемо, позитивні емоції, оскільки ми як волонтери там то маски передаємо, то перчатки, то якісь там ще засоби. А тут квіти, перший раз це взагалі було незвичайно дуже. Дівчата, жінки були дуже раді, і ми, звісно, з позитивним настроєм це робимо кожного разу. За словами фермера, квіти медикам сьогодні передали чи не в десяте. Дуже приємно цвіти. Дуже приємно. Квіти жінкам завжди приємно отримувати. Прикрасимо кабінети. В період карантину і отримати цвіти, і отримати просто приємно. Квіти медичним працівникам, запевняє Віталій Шакало, даруватимуть і надалі. Після тюльпанів і нарцисів розквітнуть на полях лаванда і шавлія. Еріка Авдієва, Ксенія Сіріна, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонська школа номер 30 посіла 10 місце на міжнародному дистанційному конкурсі «Олімпіс-2020». З України у весняній сесії конкурсу взяли участь більше 300 тисяч навчальних закладів, понад 50 тисяч учнів. Для Херсонської області результат 30-ї школи є найкращим. Сьогодні з учасниками конкурсу у номінації «Інформатика» спілкувались кореспонденти Суспільного. На меті цей конкурс має більше мотивувати учнів до діяльності, зацікавити їх інформатикою, оскільки зараз створювачі конкурсу бачать таку проблему, що не всі учні мотивовані до навчання і не зацікавлені в предметах, в тому числі інформатикою. А інформатика в епоху розвитку інформаційних технологій, коли технології постійно змінюються, вона має дуже велике значення для нашого суспільства. І вони хотіли б, щоб діти були більш мотивовані до навчання, краще навчалися. Новим було те, що учні проходили його вдома. Зазвичай такі конкурси проводяться на уроках. Тобто учням якраз на конкурс виділяється на проходження всіх завдань, їх здається 20 було, 45 хвилин, тобто час уроку. Він розрахований на проходження на уроці. Але оскільки був карантин, то ми давали учням, звичайно, для проходження його в домашніх умовах. На сайті конкурсу учасник має обрати рівень складності, після цього дається певний час, щоб відповісти на 12 питань. Учні 30-ї школи, які посіли призові місця у конкурсі, поділилися враженнями. Я трохи підготувалася до конкурсу, переглянула шкільну папку з інформатики та повторила увесь пройдений матеріал. Над деякими все ж таки треба було подумати, застосувати логіку, але взагалі завдання були нескладні. Минулий раз я дуже мало знав, але в цьому році я підучився і став набагато краще. І в мене стали результати набагато більше. Ну, що стосується саме підготовки, то в цьому мені допомагають і надихають вчителі і мої батьки. Я завжди знаю, чого я хочу. І я визнаю свої бажання, мрії і намір. І роблю те, що у майбутньому допоможе мені досягти мети. Було не дуже складно. Мені дуже конкурс подобався. В ньому було цікаві запитання. Мені сподобалася задача про чаювання дітей в класі. Та незрозуміло було питання номер 12. Петрик придумав загадки про комп'ютер. Відповідь була меню. Я подумав, що це був фейл, тому що загадка була не дуже коректна.
Петро Чопрун розповів, що з інформатики у конкурсі взяв участь 421 учень 30-ї школи. Також школярі змагалися у дисциплінах англійська мова, українська мова і література, математика. До цього конкурсу ми дітей не готували окремо, оскільки ми проводимо, звичайно, уроки дистанційно, за допомогою різних технологій, зокрема, клас. Обсягу, звичайно, на жаль, не вистачає, особливо спілкування з дітьми так, коли вони можуть там уточнити щось тому подібне. Але оскільки урок інформатики складається з трьох частин. Перша – це теоретично, дітям освоюється, дається новий матеріал, робота з новою програмою і тому подібне. Другий етап – це робота за комп'ютером. Третій етап – це якраз логічні завдання. Ну, можна далі продовжити там на комп'ютерне мислення і тому подібне. І таким чином діти, по суті, вже готові до таких конкурсів, оскільки вони включені в навчальну програму. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Як живуть в умовах карантину хижі риби? Про це кореспондентам Суспільного розповів завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрно-економічного університету Павло Кутіщев. Акваріум у холі університету створювали півроку. Про життя у карантинних умовах мешканців штучної водойми у наступному сюжеті. Цей акваріум створений за типом змішаного. Загальний об'єм води – 6 тисяч літрів, розповідає завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрно-економічного університету Павло Кутіщев. Тут присутні різні види риб, в основному хижаки. На 80% є ще такі нехижі риби, як в тергопліхти соми великі. У нас є скати моторо, є аравана, яка мешкає у річках Південної Америки, Амазонії, астронотуси, гурамі природні, пірані-пако такі великі, як і ви бачите. Окрім того, що постійної фільтрації потребує саме середовище, де живуть риби, їх ще й потрібно годувати. У раціоні переважно їжа тваринного походження, розказав викладач. Постійного потребує догляду, адже риби хижі і на 80% склад їх кормів становлять їжа тваринного походження. Ну, ми кормимо їх креветкою звичайною замороженою. Зробимо так. Можете покусати. Завдяки співробітникам вишу, сказав Павло Кутіщев, риби не відчули на собі жодних обмежень і на їх життя карантин не вплинув. Оксана Хлєбус, Ксенія Сіліна, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди, гарного вечора та чудового настрою. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці заморозки на поверхні ґрунту 0,3 градуси, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1,6 тепла, вдень 14-19 тепла, по Херсону вночі 2-4 тепла, вдень 16-18 тепла.